Ще раз приветик всім. Стою второй день. Штат Вирджинія, Велмарт. Вот такий груз. Нема палетов, поддонов, і вони не можуть розгрузити от ліфтом оцим. Тому що сильно далеко. А що він може? Пробував цей супервайзер. Начальник оцим. Не можна підняти палет. Я говорю, давай попробуй длинний страп і тягнуть. Ну він турок. Не понімає, на два палець. Пішов, видать, від переживання. Ну не можна. Іноді зображають, підказував на деяких магазинах, що велик страп або цеп і тягнуть. Кажу, де твої хелпери, помічники? Немає, ну що я тепер? Второй день стою. Короче, такое дело. Отправил смс-ку. Месседж. Хай разбирается, что делать. Я на пикап не сбиваю. Загрузку снимаю отсюда. Сап. Но. North Carolina. Северна Кароліна, загрузка. О, видать, сьогодні пропаде. У мене ще часик два є запаса. Но в їх ніяких ідей немає. Некоторі привози Велмарти, то вони предлагають, що то шукають якусь ідею. А тут у діда, що то американця, видать, немає ідеї. Так що будемо надіятися на лучше, не знаю, буду чекати відповіді, що буде. І чого вставати тоді в 5 утра, правда і в 6 став. Кучу часу тратиш на такі розгрузки, а коли то мало. Пока.